Доба національно-визвольних змагань 1917-22 років стала поштовхом самосвідомості та самовизначеності українців. Вінниччина знаходиться на перетині доріг і походів. І тому саме у нас, напевно, наша земля народжувала таких людей і захищала цю землю, і виборювала Україну. 100 років тому для ворогів України він був бандитом та вбивцею. А сьогодні його називають подвижником української ідеї, захисником рідного краю від червоних окупантів. Ще досі в селах, де народилися Гальчевський і Шепель, є така невелика кількість людей, які вірять радянській пропаганді, вважають їх ворогами. Яків Гальчевський мені виходить троюрідний дід. При комуністичній владі тоді бабця мені навіть слова не говорила, але вона говорила мені за мою таку поведінку, характер, що ти весь прадіда. Яків Васильович Гальчевський, на прізвисько отаман Орел. Орел Подільського краю увійшов у скарбницю історичних постатей Вінниччини як останній командир повстанського руху проти більшовиків Правобережної України, як великий патріот та подвижник державотворення. Зараз картина змінилася, нове покоління вже розглядає історичні постаті Гальчевського, Шепеля, Гандзюка і інших отаманів і головних осіб того часу, як то було написано історією українців. Вони вже відкриті як герої, вони вже відкриті як борці, а не завуальовані радянською пропагандою як бандити, як шайка, як грабіжники. Народився майбутній отаман Української Народної Республіки у селі Гута-Літинська, Літинського повіту Подільської губернії. Нині це село Малинівка, Літинського району Вінницької області. Його мама Марія Русавська була козацького селянського роду. Батько Василь Лукич, Гольчевський, писався, теж був селянин місцевий. На щастя, збереглася метрична книга про народження Якова Гальчевського за 1894 рік. Це книга Свято-Успенської церкви села Балин, до якої тоді було приписано село Гута-Літинська. В оригіналі вказано, що він не Гальчевський, а Гольчевський. Ось на цьому місці і була хата Якова Гальчевського, який народився тут 3 листопада 1894 року. Сама хата не збереглася, але цікаво, що трохи нижче над ставочком є будинок, в якому тепер живе один з нащадків роду Гальчевських – Григорій Ферфецький. Неподалік родинного бістя Гальчевських ми бачимо старовинне приміщення школи. Місцеві мешканці стверджують, що вона побудована понад 100 років тому. Тому цілком імовірно, що в ній в юні роки здобував початкову освіту Яків Гальчевський. Чимало місць, де ступала нога Якова Гальчевського, зберігає пам'ять про нього. У Літині знаходиться костел, в якому прихожанином був Яків. А це літинська тюрма-фортеця, повз яку він часто проходив. Тюрма діяла принаймні до 1917 року. Збереглись документи, що тут відбувся один з перших мітингів на підтримку тимчасового уряду. Про життя та діяльність відомого повстанського діяча розповідає цілий ряд документів, що зберігаються в Державному архіві Вінницької області. Зокрема, заява Гальчевського до вступу у вчительську школу. Яків Гальчевський здобував фах учителя церковно-парафіяльної школи. Із цієї заяви можна побачити, який гарний чіткий почерк був у молодого Якова. Ця заява датується 28 серпня 1908 року. А цей документ – прошення Якова Гальчевського керівництву учительської школи про надання йому допомоги стипендії. Оплачувати навчання учневі було украй складно. У 12-му році він вже випускався. В цьому списку Гальчевський під номером 4 виступає, і ми бачимо, що в нього була відмінна поведінка, ну, як не дивно, ну, свідчить про його слухняність. Ось із закону Божого мав також відмінну оцінку. Досить гарно навчався,
у цій церковно-учительській школі і мав переважно позитивні оцінки з усіх предметів. Він вчителював в цих краях і на Літинщині, і на Хмельниччині. Він як учитель ніс у маси українську ідею. Своїм твердим учительським словом укріплював її, а потім з часом і зброєю в руках захищав її. Серед документів, які зберігає архів, міститься метричний запис про вінчання батьків Гальчевського, особова справа його першої дружини, учительки Марії Гальчевської. Дата народження – українка, заміжня, ну, про чоловіка нічого не сказано, тому що вона була під контролем більшовицьких спецслужб. Ну, перед цим вона певний строк відсиділа у в'язненні. Вчителювати Якову довелося недовго. Влітку 1914-го вибухнула Перша світова війна, на фронтах якої Яків отримує нагороди за героїзм. У вересні його побрили у москалі. І поїхав Яків із рідних країв на дикий російський схід – до Казані. Закінчив школу прапорщиків, командував ротою, став штабс-капітаном. Після демобілізації повернувся на батьківщину вчителювати. Слід сказати також, що батько Якова Гальчевського досить рано помер, і тому його мати ще двічі виходила мінімум за односельців, за братів Ферфецьких. Ну, в тому шлюбі ще були у Якова брати і сестри. Ну, одна із них, Ганна Гончар, прожила таке довге життя. Знаю сестру Ганну. Сестра цього Гальчевського. Також за цими деревами, туди треба дивитися, напроти того червоного забора, там була її хата. Ну, ту хату розібрали, її немає. Я прийшов до неї без попередження. Я сказав, представився, що мене звати Роман Коваль, я письменник з Києва, написав книжку про вашого брата Якова. Вона аж розгубилася від несподіванки. Вона зраділа. І вона, щоб якось мені віддячити, вона мені все хотіла щось подарувати. Бо я зараз вам горішки, бо я зараз вам квіточки, бо я зараз вам грушки. І це не було ніяке не запобігання, це просто була щиросердечна вдячність бабусі, цьому незнайомому дядьку із Києва, який написав книжку про її брата і про гори цього села, і гори наших козацьких родин, які стали на боротьбу за волю України. 20 листопада 1917-го третім універсалом Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку. Україна стає суб'єктом зовнішньої політики. Коли почались військові дії армії УНР, він пішов в армію УНР. Він там був сотником. Сотник, який очолив практично повстанський рух на всьому Поділлю, а пізніше й на Правобережжі. Гальчевський, можна сказати, це професійний військовий. Збирав чітко, формував чітко, він будував великі стратегії, великі плани. Тобто він був не тільки військовим, можна сказати, він був таким державним, з державним підходом людини. У воєнному нотатнику він навіть дав характеристику тогочасних політичних подій, інколи навіть заглядав у майбутнє. З 20 по 22 рік Гальчевський залишає слід в історії як отаман Подільської повстанської групи. Безсумнівно, Яків Гальчевський мав військовий хист та витримку. Він не прийшов керувати готовими повстанськими загонами, самотужки створював їх. Козаки його, безперечно, поважали і слухали, що було дуже важливо у тій повстанчій боротьбі, яку він провадив. 1921 року почався новий, найактивніший етап повстансько-партизанської діяльності Якова Гальчевського. «Я знав, – говорив він, – що новий повстанчий рух, який буде мною викликаний, не матиме виглядів на позитивні наслідки, особливо для учасників повстання. З периферій ми України не створимо. Окупантів не проженемо, але з іншого боку не згинемо безславно, як барани, а зі зброєю в руках». По-козацьки. І ще він думав, що, можливо, ця повстанча боротьба стане запалом для багатьох, що вибухне велике повстання, що Захід нам допоможе, вогонь повстанчий перекинеться на територію Росії, на Кубань, і ми зможемо вибороти Україну.
Насамперед Гальчевський показав, що таке партизанська війна. Гальчевський є символ повстанської боротьби, а це були досить солідні повстання. От уривок з документа, наприклад, одного із НКВДистів, який тут був у нас на Поділлі, каже, навіть в тих селах, де не було банд, крестьяне смотрели на нас з ненавистю і стріляли нам в спину. Для того, щоб з тобою пішли люди, потрібен високий рівень моральності. Боротьба Гальчевського була з самого початку моральною. І тому його підтримувало місцеве населення. Вони були в поході багато років, і вони два рази в одному місці ночували. Вони переходили весь час з одного місця на інше. Це було щось неймовірне. Це були люди такої, знаєте, такого духу неймовірного, такого воїнської звитяги, що навіть важко уявити, це можливо. Але тим не менше вони були і наводили жах на ворога і робили те, що мало б робити справжній воїн, захисник своєї землі. Головним отаманом армії УНР Симоном Петлюрою 20 серпня 1922 року українському партизану Якову Гальчевському присвоєне звання полковника. Гальчевський призначений останнім командувачем повстанських сил Правобережної України. Як військовий фахівець, Гальчевський від самого початку організував ефективну розвідку та контррозвідку. Його проінформованість вражала навіть близьких товаришів. Він завжди знав, що і де відбувається, бо скрізь мав своїх інформаторів. На залізниці і телеграфі, в ремкомах і комбєдах, навіть у військових частинах ТЧК. Особливу увагу він надавав викриттю і знищенню секретних сотрудників ЧК. Він не шкодував винагород для місцевого єврейського населення, і євреї справно збирали для нього інформацію. Розуміння особливої ваги розвідки і контррозвідки оберігало життя отаману та його козакам. І ще він писав, що доки Москва бачитиме повстанські загони, доти вона не зможе вводити свої імперські звичаї, не зможе викидати портрети Шевченка з наших хат. І як на мене, як у воду дивився. Його переслідували, його шукали, його хотіли. Він був настільки авторитетний і бажаний для більшовиків, що на нього було полювання. За його голову говорили так, золото дають стільки-стільки, зважить його голова. А це фото Подільської повстанської групи, датоване вереснем 1922 року, після переходу 2 вересня за річку Збруч на польську територію. Фото знаходиться в СБУ Вінницької області. Документи засвідчують, що 52 особи, зображені на фото, – козаки-бандити. Кожен позначений номером, усі імена та прізвища показуються нижче. Більшовицька влада не могла інакше називати Гальчевського і його побратимів як бандитами, тому що вони боролися за Українську Народну Республіку і не давали спокою тодішній владі аж до 1925 року. Здійснювали наліти на владні структури і проводили чимало бойових успішних операцій, майже не маючи втрат. Коли в 1925 році, по суті, повстанський рух на Літинщині був припинений, тільки поодинокі випадки вже відомі з спротиву, то це дало змогу тогочасній більшовицькій владі проводити колективізацію, потім голодомор, репресії і всі відомі біди, котрі пережив наш народ. 1925-й. Яків Гальчевський з боями покинув терена УСРР, перейшов до Польщі, де змінив прізвище на Войнаровського. Кадрові офіцери переходили в закордонні армії і служили там для того, щоб залишалися в формі, щоб вони не розблирилися і по першому вистрілу могли зібратися. Гальчевський же ж пішов у польську армію і він у своєму нотатнику розписує, як в нього крові обливалося серце, наскільки шовіністичними були тоді поляки і наскільки вони знущалися над українськими військовими. У 1925-30-х роках Яків працював польським службовцем з підготовки агентів, що засилались до радянської України. У польському війську Гальчевський здобуває звання майора. Була пропозиція Симона Петлюри для того, щоб вони могли матеріально виживати. Симон Петлюра і польський уряд мали добрі стосунки.
Коли він служив у польському війську, він завжди думав про майбутнє України, про те, що настане час, і коли свій талант, свою військову вивучку, здобуту в польському війську, можна буде поставити на службу батьківщині. Яків Гальчевський мав не лише військовий талант, але і літературний. Його книга «Проти червоних окупантів» вважається одним із кращих доробків історії України. Останні роки свого життя Яків Гальчевський провів на Холмщині. Тоді вже розпочалась війна між поляками та українцями. Там була його друга дружина з сином. І він там у цьому Грубешеві очолив українську самооборону. Значить, у нього були непорозуміння з місцевими поляками. Вони дуже на нього нарікали там з тих повстанських загонів польських, що він скрізь говорив українською, був польським офіцером. Він завжди казав, що не можна поодинці відвідувати своїх коханих, дружин. Він все-таки вирішив ризикнути і провідати свою дружину. І залишився в неї ночувати у тій невеличкій квартирі, яку вона займала в тамтешній школі в селі Пересолович. Був виказаний, звичайно, зрадником, або за ним слідкували. І тої ж ночі школа була оточена бойовиками армії Крайової. На вимогу здатися Яків Гальчевський відповів відмовою і прийняв мученицьку смерть на подвір'ї тієї школи, фактично на очах дружини і свого малолітнього шестирічного сина. Полякам вони його вбили, тому що вони вважали, що він зрадив поляків. Коли його вбивали, то кричали: «Досить, бик, наївся польського хліба». Хоча це, як на мене, то звичайнісінький такий ультранаціоналістичний з боку поляків прояв. Тому що він не їв польського хліба, а якщо їв польський хліб, то він його заробляв. Служачи офіцером війська польського, дослужився від капітана до майора впродовж 11 років, ставши на захист Польщі в 41-му році, він чинив мужньо по-офіцерськи. Я переконаний, що він воював за Україну, в інтересах України і робив все можливе, що від нього залежало. Похований у місті Грубешів на Холмщині, нині Польща, могила не збереглася. Та збереглася пам'ять від нащадків. Та історія, яку не зітреш. У 2013 році Вінницьким козацьким полком імені Івана Богуна у селі Малинівка споруджено пам'ятний знак славному сину України, активному учаснику повстанського руху УНР Якову Гальчевському. Свою смерть кожен із нас уявляв собі як легкий перехід у інший, незнаний нам світ, де буде вічний спокій, на який ми заслужили своїм бурхливим життям. Перехід повинен бути легким, тому що ми знали, за що вмираємо, що не один ворог полях від кожного із нас. Я горжусь тим, що я є там внуком такої відомої особи, як мій дід Яків Гальчевський. 24 серпня 1991-го Україна виходить зі складу СРСР та здобуває довгоочікувану незалежність. Сприятливі суспільно-політичні обставини дозволили здобути омріяну незалежність безкровно. Проте не слід забувати, що кращі українці-патріоти протягом віків віддавали своє життя, аби ми сьогодні жили у самостійній, незалежній та вільній державі. І один із таких українців – наш земляк Яків Гальчевський. За Радянський Союз воювала величезна держава, величезне військо. Його немає на сьогоднішній день. За Третій Рейх так само воювали величезні війська, а Україна є. Тобто не даремно вони воювали. Нас може і не стати, але залишимо по собі пам'ять, легенду для нових борців. Яків Гальчевський.